закликав до порушення конституційного ладу і територіальної цілісності нашої країни. Співробітники управління СБУ в області під процесуальним керівництвом прокуратури викрили жителя Чернігова, який системно розповсюджував в соцмережах сепаратистські матеріали. За матеріалами слідства, інтернет-агітатор розміщував в російських соцмережах матеріали із закликами до силового захоплення влади в Україні. Більшість публікацій агітатор брав з пропагандистських пабліків, у тому числі тих, що просувають ідеї руського миру та агресивну риторику Російської Федерації. Доказами здійснення сепаратистської антиукраїнської діяльності стала комп'ютерна техніка, яку правоохоронці вилучили за місцем проживання зловмисника під час обшуку. Наразі агітатору оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство. Перевіряється інформація про зв'язки пропагандиста з спецслужбами Російської Федерації. Протягом останнього тижня співробітники СБУ викрили ще двох інтернет-агітаторів на Донеччині та Одещині, які за завданням російських спецслужб поширювали пропаганду терористичних організацій ДНР, ЛНР, намагалися дестабілізувати ситуацію в країні та створювали панічні настрої в суспільстві. Щодо затриманих агітаторів реєструються кримінальні провадження за дії, спрямовані на посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.